Тимчасова слідча комісія Верховної Ради з розслідування обставин трагедії під Іловайськом вважає винними у цих подіях екс-міністра оборони Валерія Гелетея та начальника Генштабу Віктора Муженка. За попередніми висновками комісії, до трагедії призвели помилкові кадрові призначення в силовому блоці та неадекватні дії керівництва Міноборони під час трагедії. Все эти дни руководство Иловайской группировки получало только один приказ – держаться и ждать подмоги. Так было упущено время.